У Сумах стався конфлікт через посвідчення учасника бойових дій. 21 жовтня у сквері Шевченка громадського діяча облили зеленкою та застосували сльозогінний газ. Сталося це під час зустрічі чоловіка з кандидатом на посаду міського голови Сум. Детальніше про ситуацію дивіться далі у сюжеті. Після перегляду дебатів між кандидатами на посаду міського голови Сум Єгора Єременка зацікавила біографія Олександра Кукси, який балотується від правого сектору. А саме звідки у чоловіка з'явилося посвідчення учасника бойових дій. Із цим питанням 20 жовтня Єгор написав на своїй сторінці у Фейсбук відповідний пост. Без образ, просто написав питання, як від виборця міста Сум, мені цікаво, думаю, і іншим, як він, яким чином отримав. А потім на слідуючий день, о 16:00, він мені особисто задзвонив та запропонував зустрітися біля пам'ятника Шевченка о 18:00, і я під'їхав, погодився. Олександр Кукса в свою чергу стверджує, що посвідчення має. Тож, аби показати його Єгору, Олександр разом з Сергієм Супруном і призначили зустріч. Ми зустрілися, коли я думав, що Єгор приїде і буде робити спростування свого поста. Я йому пред'явив це посвідчення, якби він знає, що воно у мене є, чого, тому що коли ми воювали разом з побратимами в ДУК, правий сектор під Мар'їнка. Під час зустрічі, за словами Єгора, до них підійшли ще кілька чоловіків. Підійшли ще троє в масках. Тобто почали на мене кричати. Після цього облили чоловіка зеленкою. Підбігли тут праворуч, мені зеленкою бризнули. Потім я відвернувся і спину тут все фалювали, оце, ну, газ в очі. Ну. Перехожі ж одразу викликали швидку допомогу. Забрали мене до травмпункту, офтальмолог оглянув в очі і заключення дав мені хімічний опік другого ступеню очей і першого ступеня обличчя, шкіри. Єгор впевнений, невідомі в масках представники правого сектору. Їхні малолітки чи як там, я не знаю, ну, хто. Я пов'язую це як помста за мій пост в Фейсбуці. Звісно, це розцінюю як напад, бо я прийшов один серед білого дня, це 17:00 була, центр міста. Зі свого боку представники правого сектору говорять. Питання не до нас, питання до правоохоронних органів. Я не хочу робити якихось оціночних суджень. Ну, мені це, по-перше, невигідно було. Єгорка перший почав, перший виклав пост, потім приїхав сюди, щоб опровергнути його. Ну, що далі було, то ви знаєте. Я не хочу далі коментувати, що він, для чого він це зробив, на користь кого він це зробив. Тож, хто були ці невідомі, з'ясовуватиме поліція. За даним фактом, у поліції проводиться перевірка. Встановлюються причини та обставини цієї події. Ірина Дворниченко, Олександр Писарєв. Новини СТС.